Зрештою, главою волохатої громади стали кішка Панк Коша. Вона підкорила серця власників чотирилапих у соцмережі. Групу Котомерія створили трохи більше 2 місяців тому. За цей час вусаті мери з'явились у десятка міст. Що змінилось в житті кішки та її господарів після виборів, знає наша репортерка Оксана Святенко. Знайомтесь, це Панк Коша або просто Коша. Перший у Вінниці котячий мер. У її жилах не тече блакитна кров, як і більшість котів, які мешкають у цій оселі, а їх 6. Кошу знайшли на вулиці. Тоді їй було пару місяців, навіть їсти сама не вміла. Та характер було видно одразу. Звичайний двор-тер'єр, на якого на вулиці спочатку чуть не наступили, тому що вибіжив під ноги. Потім вирішили покормити, але жрати ми не могли, забрали додому. Панкошей назвали тільки тому, що характер – копія панка, як в рок-культурі, от характер один в один. Добродушна, але шизанута на всю голову. Пан Коша дуже непосидюча, та ще й підбурювачка всієї котячої братії. Як засумує, піднімає на ноги весь дім. Але тільки на початку, дуже зайнята. Як у будь-якого мера, її день розписаний похвилинно. Якби такі мери були в містах, я не знаю, це був би Діснейленд. Це гонки, скачки, пригання на двері, на шкафи, зі шкафів фіолетово, йдеш ти чи ні, можна пригнути на голову, поскакати, ну, потім можна прийти на руки, помурчати, порозговарювати і піти поїсти спати. От весь її день. Як справжній мер, Коша – відмінний співбесідник. Коко, Коша, Коко, Коша, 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 Коша. А ще хазяйновита. Вона не буде сидіти як мер в кріслі, вона буде залазити в кожну щелочку в своєму місті, якщо порівняти. Вона знайде все, вона винет оттуда все, вона все переділає так, як їй подобається. Свій титул пан Коша виборола у справжніх перегонах. У неї було 2 конкуренти. Вибори відбувались онлайн в одній із соціальних мереж – у групі «Котомерія». Люди люблять мірятися. Ну, чем угодно, там, я не знаю, там, машинами, животными, собаками, там, чем угодно. А почему не котами? Вот, и, соответственно, мы решили сделать возможность для людей меряться своими котами. И название, оно, по сути, несколько такое, ну, игра слов, там, котомерия, то есть, может, меряться или это мэрия. Переможець котячих перегонів отримує спеціальний сертифікат із серійним номером, датою призначення на посаду та фотокарткою. Обирають вусатого мера на невизначений термін. По суті, мер избран до того моменту, поки йому не бросять визов. Тобто, якщо є діючий мер і у нього є 2 суперника, які готові поучаствовать в виборах проти нього знову, тоді ми об'являємо наступні вибори. Наразі організатори конкурсу подумають про бонуси для переможців. Наприклад, пільги на купівлю корму або лікування у ветклініці. Коли ж він стане масштабнішим, обиратимуть президентів, губернаторів та котячий парламент. Власники пан Коші впевнені, її амбіцій вистачить на блискучу кар'єру. Оксана Святенко, Олександр Малий, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».